Тільки звуки шуршащі. Це до гречки, щоб вона не була... Ну, щоб варене м'ясо не було копчене. Бо я собі не уявляю, як це з вареним м'ясом гречку їсти. А ви теж, напевно, правильно? От і я. Це у нас камера, термо. Це ми вкладаємо для зберігання температури. Преса. Оце от преса. І накриємо. Ну і змадимо гречку. Непогано.